Вітаю, це після мови на телеканалі СК1. Я Катерина Домс. Сьогодні, 26 червня, на Житомирщині перебуває народний депутат, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка, голова комітету Верховної ради з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Маємо можливість поставити йому декілька питань. Доброго вечора. Вітаю вас. Раді бачити вас у Житомирі. Знаю, що ви вперше у нашому місті. Як вас зустрів Житомир? Як вас зустріла Житомирщина, наша область, тому що ви не лише сьогодні в обласному центрі, але й за межами. Так, дуже гарно зустріла, тому що є можливість побачити і плоди прийнятих нами законів, тому що ви знаєте, що ми з Олегом Ляшком провели закон про мораторій на вивоз лісу-кругляка з України, і завдяки цьому на Житомирщині побудований величезний завод деревообробний «Український лісопільні», в який інвестовано майже 40 мільйонів доларів, і дуже багато людей отримали роботу, і додаткові податки йдуть до місцевого бюджету. Тому це дуже гарний приклад, і таких прикладів, нехай менших, дуже ще багато і на Житомирщині, і в інших лісових регіонах. Тому приємно бачити втілення в життя ініціатив, за які борешся в парламенті. Ти більше з таким шаленим супротивом, з яким ми зустрілися, ви знаєте, і з боку Євросоюзу, який виступав проти мораторію на експорт лісу, сьогодні виступає, і з боку попереднього президента Порошенка, який то ветував наші поправки і наші закони, то обіцяв Євросоюзу відмінити мораторій на експорт лісу. Але, слава Богу, що нашій команді вдалося зберегти мораторій, і він сьогодні діє, і дає роботу українцям, і наповнює бюджет. Угу. Це така основна мета сьогоднішнього візиту в нашу область, чи не тільки? Чи в тому числі ви вже, якби, як передвиборча кампанія розпочалася, зустрічаєтеся з виборцями, спілкуєтеся з людьми про ці проблеми, питання, яких найбільше хвилюють? Ми зустрічаємося з людьми незалежно від виборів, це звичайна робота. Я встиг вже побувати і в Бердичеві, говорили з місцевими підприємцями про найбільші гострі проблеми, які є, про промисловий пакет реформ, який розробила наша команда для того, щоб їх вирішити. Звіряємо, як то кажуть, годинники, об'єднуємо зусилля для того, щоб реально, а не на словах, покращити інвестиційний клімат в країні. Тому що, насправді, ті результати виборів, які президентські, які, по суті, стали народним таким імпічментом президенту Порошенку, вони відбулися не випадково. Да? А тому що, якщо ви подивитеся, що ховалося за таким фасадом заяв про євроінтеграцію, а ховалось те, що українці з часом ставали все біднішими за європейців. Оце ви бачите траєкторію економічного розвитку України в порівнянні з Євросоюзом. Так от якраз наша команда радикальної партії принципово наполягає, що справжня євроінтеграція – це коли рівень доходів українців наближується до європейського рівня. А для цього треба створювати нові виробництва, створювати нові робочі місця, залучати інвестиції і підвищувати зарплати і пенсії українцям. Це єдиний шлях справжньої євроінтеграції. Тоді давайте все по черзі, по порядку. Ваша політична сила оголосила політику високих зарплат. За рахунок чого? Звідки брати кошти? Звідки взагалі ось брати ці великі зарплати? Ви праві, тому що насправді Олег Ляшко і наша команда єдині, хто в країні пропонує політику високих заробітних плат замість політики затягання пасків населенню, яку нав'язує Україні Міжнародний валютний фонд. На жаль, президент Порошенка багато років йшов на поводу цієї політики МВФ, і я можу навіть вам тільки що підприємцям показував. Оце меморандум з Міжнародним валютним фондом. Так от, пункт 5 цього меморандуму вказує, що зобов'язання не підвищувати заробітну платню державним службовцям, да, обмежувати зростання соціальних стандартів. Це абсолютно неприпустимо, тому що ця політика, всі люди бачать, що вона веде до бідності, вона веде до нових кредитів нової залежності від міжнародних фінансових організацій і до імміграції мільйонів українців за кордон. Наша команда пропонує політику високих заробітних плат і високих соціальних стандартів і справедливих пенсій, перш за все, за рахунок відродження, розвитку української промисловості, українського виробництва. Коли нам кажуть, що це неможливо, це буде дуже довго, та немає для цього ресурсів, згадайте, як ми з Олегом Ляшком і командою боролися більше року за те, щоб підняти мінімальну заробітну платню вдвічі. Нам те саме казали, що ви популісти, ви комуністи, цього ніколи не буде і так далі. Але в кінці кінців ми змусили уряд підняти
мінімалку вдвічі за один день. В результаті цього 4 мільйони українців отримали вдвічі більшу заробітну платню, і 5,5 мільйонів пенсіонерів отримали індексацію пенсії. Безумовно, тієї індексації абсолютно недостатньо для того, щоб віддати належне цим людям, нашим дідусям, бабусям, батькам, які збудували країну, як вона є сьогодні. Насправді, держава перестала через політику цієї влади і МВФ перестала виконувати соціальну функцію. Тому що, ну подивіться, наші старше покоління, наші дідусі і бабусі, вони збудували країну, якою ми, в якій ми сьогодні живемо. Все, чим ми сьогодні з вами користуємося, на 90% створено цими людьми. Замість того, щоб їх вшановувати, людей поважного віку, людей з особливими потребами, і виплачувати їм справедливу винагороду за те, що вони все своє життя поклали на розбудову країни, держава дає пенсіонеру 1500 гривень пенсії, а Коболєву, голові Нафтогазу, дає заробітну платню 10 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень. Це цинізм, це мародерство і це бандитизм. До речі, Олег Ляшко зареєстрував в парламенті постанову, щоб повернути незаконно виплачену Коболєву і його заступникам премію, вдумайтесь, 1,5 мільярда гривень забрали з наших з вами кишень, з кишень пенсіонерів, з кишень освітян, лікарів і віддали Коболєву. Зарплата вчителя починається з 4 тисяч гривень. Зарплата поліцейського починається з 10 тисяч гривень. Суддя отримує 300 тисяч гривень, а Коболєв отримує 10 мільйонів на місяць. 10 мільйонів гривень. Що він таке, яку він має таку заслугу? Те, що вони піднімають несправедливо тарифи для десятків мільйонів українців. Тому це ганьба і абсолютно треба от цей хаос покласти йому край. Тому якраз команда Радикальної партії виступає за політику високих заробітних плат для десятків мільйонів українців, а не для обраних таких, як Коболєв, інші керівники державних підприємств, які мільйонні зарплати собі виписують. На чому? На горбу простих українців, які не можуть навіть сплатити цю драконівську комуналку, тому що вони завищили ціни на газ. Тому політика високих зарплат – це єдиний шлях відновлення української економіки і нормального життя в країні. Запитаю вас не лише як у політика, але як у досвідченого економіста. У нас сьогодні мінімалка майже 4200. Скільки, я не знаю, там до кінця року, за буквально там півроку, рік, я не знаю, які там терміни, до якої суми можна підняти цю мінімалку, аби ось вкластися в той бюджет, який ми маємо, в той бюджет? Експерти Радикальної партії порахували, що сьогодні є можливість підняти мінімальну заробітну платню до 7 тисяч гривень для того, щоб забезпечити належні соціальні стандарти в країні. За рахунок, це можна забезпечити за рахунок перекриття шаленої контрабанди на митниці. Це можна забезпечити за рахунок перегляду угоди з Міжнародним валютним фондом, під якою, до речі, стоїть підпис президента України, тому президент може його відкликати і змінити угоди, умови цієї угоди. За рахунок реструктуризації державного боргу. Нарешті, за рахунок направлення коштів від природних надр на потреби громадян. Тому що ми в команді Радикальної партії пропонуємо зробити так, щоб надра, всі природні багатства українців, щоб вони працювали не на олігархів і не на іноземні компанії, а щоб ці гроші йшли, наприклад, частково в пенсійний фонд, і щоб це була додаткова надбавка до пенсії всім громадянам. Бо згідно Конституції надра належать людям, а в реалії ми бачимо, що той самий український газ, який належить кожному, в тому числі нам з вами, його видобувають і накручують його ціну в кілька разів, і нам з вами продають, щоб потім платити шалені премії Коболєву, цинічні, несправедливі, завищені в тисячі разів. Тому треба покласти край цій політиці. Джерела для цього є, необхідність для цього є. Більш того, як економіст я стверджую, що сьогодні людський капітал в Україні, по суті, репресований. Проти нас з вами, українців, накладені економічні санкції. Причому накладені українською владою разом з Міжнародним валютним фондом. Тому що ті обмеження і вимоги, які вони пишуть тут в цьому меморандумі, вони не відповідають європейським цінностям і стандартам. Ви подивіться на те, скільки складає заробітна платня в структурі собівартості європейського підприємства. 30
35% видатків цього підприємства йде на сплату заробітної платні. В Україні це десь 10-12%. Тобто ціни зробили європейські, а інколи навіть вищі. Угу. На що завгодно ви візьміть, на будь-які товари. Ліки в кілька разів дорожчі, ніж в Європі. Да? Значить, тому, до речі, команда Ляшка внесла в парламент, зробимо ліки дешевшими, пакет законодавчих ініціатив, щоб здешевити ліки. Тобто практично всі ціни вивели або на європейський рівень, або інколи навіть вище. Бо імпортний товар, поки з Європи до нас доїде, він стає ще дорожчим. А заробітна платня є найнижчою в Європі. Це несправедливо, це робить Україну відсталою сировинною країною, з якою тікають мільйони наших співгромадян, причому молодих, талановитих, здібних. І навантаження на бюджет ще додатково від цього збільшується, бо вони створюють додану вартість в інших країнах, а не в Україні. Не вони в цьому винні. В цьому винна недолуга влада, яка йде на поводу в Міжнародного валютного фонду, замість того, щоб проводити власну політику розвитку економіки. Тоді, що стосується Міжнародного валютного фонду, якою ви бачите подальшу співпрацю з ним? Ось ці кредити, одні говорять, що вже більше там не потрібно брати, але зараз ми беремо кредити, щоб гасити попередній кредит. Тобто це така, все воно по колу крутиться. Яка подальша співпраця? Якою ви бачите подальшу співпрацю з МВФ? Насправді нам нав'язують два таких міфи, да? Що є лише варіант або продовжувати брати кредити Міжнародного валютного фонду, і це нібито є панацея, і тоді все буде гаразд, і це називається реформи. Да? А під це вимагають продати українську землю, значить піднімають тарифи, ціну на газ і так далі, і так далі. Тобто люди від цього живуть гірше. А другий варіант, кажуть, є, значить, якщо ми не беремо кредити МВФ, то це значить дефолт, це значить крах. Безумовно, неприпустимий не один, не другий варіант, тому що оця постійна довгострокова співпраця з МВФ, вона не може скінчитись нічим гарним. І насправді є третій український шлях, який і пропонує Олег Ляшко і наша команда. Це шлях відновлення українського виробництва, української промисловості, модернізація нашої економіки, підвищення доходів громадян. Живий приклад цієї політики – Туреччина. Тому що, ви подивіться, 40 років, найдовше в історії світу, Туреччина була позичальником Міжнародного валютного фонду. Коли до влади прийшов президент Ердоган, він з 2003 року до 2013 року за рахунок такої економічної політики, як пропонує в Україні команда радикальної партії, він повернув всі кредити Міжнародного валютного фонду до останнього центу. І в 13-му році сам сказав, можемо вам 5 мільярдів доларів дати кредиту. Турки на початку... Тобто ви пропонуєте кредити повернути, оскільки він сьогодні це є кредит, і більше не брати. Таким чином, кредитні зобов'язання виконуємо. Безумовно, виконувати зобов'язання потрібно, дефолт оголошувати не можна. Але не можна і набирати нові кредити, треба розвивати власне виробництво, власну промисловість. Ви подивіться, на початку 90-х турки приїздили до нас купувати в нас товари, бо не було свого промислового виробництва. Сьогодні спробуйте знайти в Туреччині заробітну платню десь на заводі менше там 700-800 доларів. Це неможливо. Тому що вони через індустріальні парки, через банк розвитку, через ті інструменти, які команда Ляшка пропонує в Україні, вони розвинули турецьку економіку. І сьогодні вона є дуже потужна, виробнича. Тому треба міняти економічну модель. Україні треба переставати бути сировинним донором, продавати за кордон необроблену сировину, як там зерно, руду, ліс-кругляк, як ми це взагалі заборонили. Дивіться, ми заборонили продавати ліс-кругляк за кордон. В Україні стали створювати заводи, на Житомирщині стали створювати нові заводи. Це значить робочі місця для людей, це значить більше продається за кордон українських меблів, а не лісокругляка. Це робить українців ближчими до Європи. А сировинний експорт і кредити МВФ, вони віддалюють, на жаль, українців від Європи. І це ми чудово з вами бачимо от на цьому графіку, який побудували в Світовому банку. Да? Тобто, подивіться, от Україна, от Європа. З часом наші траєкторії не наближуються, а розходяться. Тобто, президент Порошенка і його команда обманювали багато років про те, що відбувається євроінтеграція. Яка ж це євроінтеграція, коли українці стають біднішими в порівнянні з Європою? Більш того, коли ви подивитесь такі графіки, наприклад, Польщі і Євросоюзу, картинка зворотня. Польща наздоганяє Євросоюз і скоро буде випереджати Євросоюз за рівнем доходів, за рівнем економічного розвитку. Оце євроінтеграція. Так от ми виступаємо саме за таку євроінтеграцію. Не на словах, а щоб кожен українець через свою кишеню відчув, що він стає ближчим до Європи. Ви, до речі, згадали про індустріальні парки. У нас нещодавно на сесії обласної ради була
затверджено програму створення мережі індустріальних парків. Планується там створення в найближчі роки по два, навіть там і три парки. Але тут постає дуже важливе питання. Створити це одне, а щоб він запрацював, і дійсно він приносив кошти, так скажімо, це вже інше питання. Так от, про ефективність індустріальних парків. Дуже важливе питання. Значить, і я, до речі, хочу подякувати і Сергію Михайловичу Крамаренку, члену команди Радикальної партії, заступнику голови облради, який опікується цим питанням промислового розвитку індустріальних парків, тому що це принесе Житомирщині вищий рівень добробуту, це принесе додаткові інвестиції, гроші до бюджету. Лише один приклад для того, щоб ми зрозуміли, про що йде мова. Що таке індустріальний парк? Це коли приходить інвестор в країну, щоб йому запропонували такі умови, щоб він тут збудував завод, отримав податкові стимули, отримав землю, отримав все необхідне і платив податки і зарплату українцям. 30 років тому Південна Корея була дуже бідною, відсталою аграрною країною, яка була бідніша за Україну. Сьогодні Південна Корея одна з найпотужніших економік світу. Так от вони більше ніж на 50% своєму економічному успіху завдячують саме індустріальним паркам. Тому що більше 50% інвестицій, залучених і створених робочих місць, дозволили зробити індустріальні парки. Ми в парламенті разом з Олегом Ляшком і однодумцями, причому з різних партій і груп, тому що дуже важливо об'єднуватись навколо економічного розвитку. Просуваємо пакет потужних стимулів для індустріальних парків, щоб ті проекти, які сьогодні заплановані на Житомирщині, в інших регіонах, щоб вони не просто взлетіли, а стали реактивним двигуном розвитку української економіки. Це механізм подолання безробіття, це механізм залучення інвестицій і дуже важливо, високі заробітні плати, тому що законодавча вимога, яку ми принципово провели в парламенті, те, що заробітна платня в індустріальному парку має бути мінімум 3 мінімальних. Тобто, вважайте, менше 12,5 тисяч гривень на цих виробництвах в індустріальному парку заробляти ніхто не буде. І тільки це є умовою того, що інвестор отримує від держави підтримку, стимули, преференції. Тобто, створюєш легальне робоче місце для українця, сплачуєш високу заробітну платню, нормальну заробітну платню хоча би, да, тоді ти отримуєш преференції. Якщо ти робиш нелегальну зайнятість, якісь, чи займаєшся там не виробництвом, а торгівлею, чи будь-чим іншим, да, значить, ти преференції не отримуєш. Тобто, оце дуже принципово, що це індустріальні парки, це є ядро промислового пакету реформ, який дозволить прискорити економічне зростання з нинішніх 3% до 7-8, а то й 10% на рік. А це значить, що українці стануть заробляти більше. Сьогодні Україна сировинна колонія, яку штучно роблять слабкою, яку штучно через оці меморандуми зв'язують руки через меморандуми з Міжнародним валютним фондом. Наша команда виступає за перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом і припинення співпраці так званої цією організацією в найближчій перспективі. Віддати кредити МВФ, а не постійно сидіти на цій голці. Це те, що треба зробити. І, до речі, президент Зеленський може це зробити. І вся Україна чекає цього від нього. Ви подивіться, у фільму «Слуга народу», да, він посилав МВФ дуже далеко, але коли прийшов, став президентом, він каже, будемо співпрацювати з МВФ, будемо виконувати все, що вони скажуть. Про промисловість жодного слова. От я сьогодні зустрічався в Бердичеві з підприємцями, вони питають, а що значить там про промисловість? Хоч одне слово від президента чули про промисловість, про виробництво, про робочі місця. На жаль, поки що це, знаєте, не виконані обіцянки, і я думаю, що всі українці хочуть побачити нову політику. І наразі, насправді, українці обирали нового президента не для того, щоб він продовжував політику Порошенка. Ну, подивіться, Порошенка хотів продавати українську землю. Сьогодні Зеленський називається одним з своїх пріоритетів. Порошенко піднімав ціни на газ і комунальні тарифи і підписував цей меморандум МВФ. Сьогодні Зеленський не відкликає свій підпис під меморандумом з Міжнародним валютним фондом. Чи візьміть тарифи на газ? В кого сьогодні знаходиться ключ від вирішення цієї проблеми? Олег Ляшко подав до парламенту проект постанови, щоб відмінити рішення уряду про підвищення ціни на газ і скасувати ці драконівські платіжки, які сьогодні приходять людям, а в опалювальний сезон це взагалі катастрофа.
До речі, понад 63 мільярди гривень сьогодні борг за житлово-комунальні послуги в Україні. Ви абсолютно праві. Кожна четверта родина фактично або взагалі не сплачує комуналку, або тільки частково в неї з'являються борги, а за борги забирають субсидії. І тому якраз Олег Валерійович зареєстрував проект постанови, щоб відмінити те рішення уряду, яким вони підвищили ціну на газ. Але ви знаєте, що в парламенті досі більшість Порошенка, Народного фронту, і вони не дають це зробити. Де вихід? Дуже простий вихід. Президент Зеленський може одним розчерком пера сьогодні вирішити цю проблему. Тому що, подивіться самі, згідно статті 106 Конституції, пункт 15, президент має право зупиняти рішення уряду, в тому числі щодо підвищення ціни на газ. Більш того, за першою статтєю Конституції Україна є соціальною державою. І президент, як гарант Конституції, не тільки має право, а зобов'язаний втрутитися в рішення проблеми тарифів. Натомість, що ми з вами бачимо? Що президента в команді заявляють, що він, мовляв, не обіцяв знизити тарифи, а лише жартував про них. Ну, це, знаєте, не привід для жартів, коли люди не можуть сплатити комуналку, в них забирають субсидії, вони не мають грошей, щоб собі навіть ліки і їжу купити нормально з цими драконівськими тарифами. Тому тарифи треба знижувати до справедливого рівня. Український газ коштує дешевше за імпортний. І наша команда запропонувала комплексну програму енергонезалежності і зниження тарифів. Масштабна енергомодернізація, перехід на український газ, експорт, а не імпорт українського газу, чесна, справедлива формула ціни на газ, а не та, яка прописана в меморандумі МВФ. Це реальне зниження тарифів, зниження цін для людей. Знову ж таки, повертаючись до економіки, запитаю, ну, у нас 2019 рік великих виборів, були вибори президента, у нас є новообраний президент Володимир Зеленський. 21 липня, менше ніж за місяць, відбудуться у нас позачергові парламентські вибори, взагалі вибори. Як вони відображаються на економічну ситуацію в країні? Відображаються не так самі вибори, як їх результати. Тому що залежно від того, скільки голосів отримує партія «Слуга народу», скільки голосів отримає радикальна партія, від того буде залежати, яка буде економічна політика держави. Я закликаю всіх громадян України, подивіться, будь ласка, на реальні справи, на заяви і на програми партій. Тому що, коли я сьогодні як економіст бачу в програмі «Слуги народу», да, що їх ідеологія є лібертаріанство, так зване, лібертаріанство – це від слова «ліберті» – «свобода». Да? І коли ви зазирнете взагалі, про що йде мова, то волоси дибом стають. Тому що лібертаріанство – це ліквідація будь-яких субсидій, дотацій, в тому числі на житлово-комунальні послуги. Тобто, не маєш коштів платити за комуналку – йди жити на вулицю. В тебе забирають житло. Лібертаріанство – це відміна державного фінансування медицини і освіти. Тобто, якщо ти з багатої родини, ти йдеш навчаєшся. Якщо ти з бідної родини, ну, вибачай, значить, нема тобі місця для навчання там в університеті чи десь. Лібертаріанство – це жодної підтримки для аграріїв, для фермерів, для промисловості. Тобто, це абсолютна влада грошей і жодної соціальної справедливості і влади закону. Якщо б хтось в Європі сказав, що він лібертаріанець, йому б просто не подали руки. А в нас є партія, яка, по суті, каже, що вони сповідують цю ідеологію, і їх ще багато людей підтримує. Ну, до речі, цю партію, якщо зараз глянути на соціологічне опитування, рейтинг, то вона займає перше місце. Так. Радикальна партія поки що, принаймні, не набирає 5-відсотковості прохідний бар'єр, 3%, якщо 7 чи 8 місце, не пам'ятаю. 5,4% показують результати краудфандингових досліджень, які робляться не на замовлення якихось там олігархів чи якихось груп впливу, а коли громадяни просто підписуються на соціологічні дослідження, да, тобто регулярно щомісячну абонентську плату сплачують, таких тисячі є громадян, підписників, оце є справжня соціологія. Але навіть не в цьому справа, тому що 5,4 це таке. От коли в партії «Слуга народу» їм кажуть за 40%, і якщо вони прийдуть в парламент і зможуть сформувати більшість на основі цієї ідеології лібертаріанства, я думаю, що людей, що буде чекати дуже неприємним, м'яко кажучи, сюрприз, а насправді соціальний шок. І чому я кажу, що результати виборів дуже важливі? Тому що радикальна партія, йдучи до парламенту, продовжить ту політику, яку ми проводимо. Політика гарантованого соціального захисту, розвитку виробництва, боротьба за підвищення мінімальної заробітної платні –
Тому що Україні не потрібен соціал-дарвінізм, коли люди будуть один на один зі своїми проблемами, і їм скажуть, ми вам нічого не обіцяли, ви самі собі придумали, значить, і тепер живіть так, як знаєте. Держава має проводити політику на захист інтересів кожного громадянина, має дбати про громадянина, і уряд має бути підзвітний і підконтрольний громадянам. Тому є принципова різниця між тим, якою буде конфігурація нового парламенту. Якщо там буде більшість таких політичних сил, «Слуга народу», «Голос» і так далі, вони декларують, що вони будуть продавати українську землю, продовжувати співпрацю з МВФ. Вони за Мінські угоди, ті самі, які підтримує Медведчук і які підтримував Порошенка. Команда радикальної партії проти продажу землі сільськогосподарського призначення іноземним компаніям, латифундистам і так далі. Ми проти того, щоб віддавати українську промисловість на поталу МВФ. Першочергово це розвиток власного виробництва. МВФ і всі інші міжнародні угоди мають бути переглянуті, щоб не заважати розвитку України. Третє, це військовий вимір, врегулювання військової агресії, припинення військової агресії Росії через сильний формат, через Будапештський меморандум, такий, який підписали президенти України і США. До речі, це єдиний документ, який підписаний на рівні президентів за всю історію України. Будапештський меморандум. І коли президент Зеленський пише в себе в передвиборчій програмі, що він буде реалізовувати Будапештський меморандум, а потім виходить і каже «Мінські домовленості», ну це не просто порушення обіцянок, це дуже великий удар по безпековій стратегії України. Тому ми будемо боротися за виправлення цього вектору, збереження санкцій проти Росії, те, за що сьогодні Олег Ляшко і Віктор Вовк борються в ПАРЄ. Ми бачимо абсолютно ганебне рішення, яке європейці приймають, значить, виходячи з своїх грошових інтересів і всупереч цінностям, але Україна має демонструвати сильну і принципову дипломатію, і прийде час, і правда обов'язково переможе. Як оцінюєте власні шанси на позачергових парламентських виборах? Шанси радикальної партії Олега Ляшка? Ми бачимо, що радикальна партія, згідно результатів соціологічних досліджень, вчора я зустрічався із дуже поважним аналітичним американським аналітичним центром, проходить до парламенту, але питання чисельності наших депутатів, тому що чим більше буде депутатів від радикальної партії, тим більше буде підтримка для виробників, для підприємців, тим більше будуть шанси, що ми вигриземо все-таки підвищення заробітних плат і пенсій в Україні, політика високих зарплат, і не лише це, а ще і справжня політична реформа, тому що ви знаєте, що Олег Ляшко виступив за скорочення чисельності депутатів до 250 і головне зняття недоторканності з усіх депутатів, суддів і президента. До речі, те, що президент Зеленський обіцяв до виборів, але коли прийшов на посаду, він про це забув. Так от ми не дамо про це забути, і ця ініціатива обов'язково має бути прийнята парламентом. Всі повинні бути рівними перед законом, а не так, як сьогодні. Є каста обраних. Ми змінимо цю ситуацію. Дякую. Змушені ставити крапку. Ефірний час вичерпано. Дякую за розмову. Віктор Галасюк, народний депутат, був гостем нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До нових зустрічей на СК1. До побачення.